Доброго дня! Мене звуть Бессонова Ольга. Я хочу представити вам свій науково-дослідницьку роботу «Маловідомі архітектурні пам'ятки міста Мирноград». Актуальність теми. На сьогоднішній день мало хто знає історію свого маленького рідного міста, що є дуже важливим для повного сприйняття оточуючого нас середовища, а також для створення історичної картини міста. Українські музеї ще з радянських часів успадкували вибірковий метод роботи з історією. До сьогодні деякі інституції вдаються до витіснення незручних історичних фактів та приховування неоднозначних фактів. Це призводить до втрати надзвичайно важливих знань та артефактів. Багато цінних архітектурних споруд та творів монументального мистецтва сьогодні під загрозою руйнування, як з ідеологічних, так і з побутових причин. Також, на жаль, можна визначити жахливі наслідки агресії Росії проти України. Об'єктом дослідження виступає розвиток маловідомих пам'яток міста Мирноград та їх архітектури протягом ХХ – початку ХХІ століття. Предметом дослідження є історія та діяльність маловідомих промислових і навчальних підприємств міста Мирноград, а також зміни їх архітектури від заснування до сучасності або припинення діяльності. Наукова новизна дослідження полягає в тому, щоб вперше систематизувати дані про старі будинки міста та розробити екскурс по архітектурним пам'яткам міста Мирноград Донецької області. Мій особистий внесок. Я самостійно брала інтерв'ю у минулих працівників електростанції номер 1, працівників школи-інтернату та старожилів міста. Електростанція. Електростанція номер 1 була побудована у 1914 році. Система електростанції складалась з 3 водотрубних котлів системи Фінцер і Гампер із загальною площею поверхні нагріву 675 квадратних метрів. Потім до них додались 2 турбогенератора трифазного струму системи – загальна компанія електрики. Електростанція повинна була забезпечувати енергію шахти, а також житлові будинки службовців рудника. Вона була зруйнована в роки Другої світової війни радянськими військами, а повністю відновлена в 1948 році. Взимку 2024 року була пошкоджена внаслідок нічного обстрілу зі сторони Росії. Будинок управляючого. Був збудований в 1914 році. До 1917 року тут мешкали керуючий рудником надвірний радник і головний інженер-колеський секретар. З 1918 по 1922 роки тут був готель. У лютому 1918 року в цій будівлі розміщувався штаб реввійськради Бахмутського повіту. І тут 2 тижні проживав керівник Донецько-Криворізької республіки Сергіїв. В 1922-1927 роках в будинку було розміщено Грищинське рудоправління. В 1928 році в будівлі заснували клуб інженерно-технічного персоналу Новоекономічного рудника. При відступі Червоної армії в 1941 році частина будівлі була підірвана. В період окупації на впівзруйнованій будівлі розташувався магазин. Друге будівля було зруйновано вже при визволенні міста у вересні 1943 року. Будинок був відновлений і частково перебудований в 1948 році. До 1974 року в ньому розташовувався клуб ІТР «Шахти номер 1 Центральна», а з 1974-го будинок творчості для дітей та юнацтва. 23 вересня 2019 року сталася пожежа, внаслідок якої згоріло ліве крило будівлі. Будинок Казарінова. В кінці 1918 року сім'я Казарінова переїхала в селище Гродівського рудника, де вони збудували будинок. Після встановлення радянської влади будинок був націоналізований разом з бібліотекою Казарінових і його обладнали під рудничий клуб. Будівля багато разів перебудовувалася і добудовувалася. На цей момент це частина великої споруди з багаточисленними прибудовами, виходами, входами, коридорами і переходами. Як особняк початку ХХ століття будинок Казарінова назавжди втратив свій первозначний вигляд і будь-яку архітектурну цінність. Школа-інтернат. В 1948 році в усьому СРСР чисельність дітей, які втратили батьків і підлягали обліку в центральному адресно-довідковому дитячому столі, становила 2,5 мільйони. На початку 50-х років ХХ століття в місті Новоекономічному на Ясній Поляні було побудована школа-інтернат для дітей-сиріт. У 1960 році побудували ще 2 учбових та 1 спальні корпуси. У різні роки інтернат доходили навчання до 400 дітей. Будівля двоповерхова, цегляна, являє собою витягнутий в довжину вузький прямокутник і представляє симетричну композицію фасаду. Фасад позбавлений будь-якого декору. Це був опис спального корпусу. Учбовий корпус було пошкоджено під час чергового нічного обстрілу у 2024 році. У результаті дослідження можна дійти таких висновків. Архітектурний стиль будівель початку ХХ століття та часів Російської імперії значно відрізняється від архітектури будівель часів радянської влади. Модерн, який притаманний 10-м рокам ХХ століття, був значно складніший та красивіший в архітектурі, аніж радянський конструктивізм. Радянська влада жертвувала красою архітектурного стилю задля швидкого будівництва. За часи Другої світової війни у нашому місті було подірвано багато підприємств, але, як не дивно, не окупаційними військами, а саме радянськими. Радянські війська, відступаючи, підірвали багато будівель підприємств, таких як електростанцію, будинок управляючого. З часом десь у 1948 році їх відновляли, але вже повністю втрачаючи той неповторний стиль та його риси. За часи СРСР пріоритетом було не культурне або побутове життя громадян, а відновлення тяжкої промисловості. Це можна спостерігати за часами відновлення споруд у місті. Спочатку, до 1950-х років, в місті відновили шахти, електростанцію, будівлю Грищинського рудоправління. Уже потім будинки місцевих та лікарню, а в останню чергу культури установлені та палац культури. За зиму 2024 року в Мирнограді було зруйновано та пошкоджено велику кількість підприємств, навчальних закладів та житлових будинків через обстріли зі сторони РФ. Дякую за увагу.